Щоб зрозуміти, як зробити Івано-Франківськ комфортним для життя людей з обмеженими можливостями, на візочки сьогодні сіли два десятки чиновників. Проїхали серед містям і яких висновків дійшли? Дивіться. Зранку близько двох десятків івано-франківських чиновників зібралися на головній площі міста – Вічевому майдані. Там на них уже чекали інваліди. Ідея експерименту належить саме їм. Хотіли, щоб посадовці відчули, що таке бути неповносправним. Бордюри, переїзди, недоступні, недоступна інфраструктура в плані магазинів, аптек, скажімо так, так далі. Самі пішохідні переїзди теж недоступні. Немає розвитку інфраструктури щодо забезпечення власне доступних туалетів. Спочатку їхати пішохідною частиною міста чиновникам було легко. А от коли захотіли скористатися банкоматом, без пандуса це зробити не вдалося. Згодом почали траплятися й інші перешкоди – решітки на водостоках та найбільша завада – бордюри. Я так не зроблю. Сумно, коли бачиш людину, яка не може встати, от так як ми десь там мали перешкоду, ми встали. От дуже, ну, треба робити по максимуму для тих людей, які дійсно не можуть встати і перейти. Потім чиновники захотіли відчути, що таке бути сліпими. Натягнули пов'язки і взяли в руки тростини. Після цього розповіли, що зроблять в місті, щоб поліпшити життя інвалідів. Три туалети побудувати для візочників і треба обов'язково зробити зручні з'їзди. Ну, я думаю, що далі продовжити світлофори. Наостанок спробували заїхати на візку до туалету міської ради. Дістатися вбиральні можливо, а от далі зробити свої справи – ні. Бракує спеціальних поруч. Ну, добре, заїхати, а далі все. Учасники експерименту кажуть, виснажені фізично й емоційно. Тепер проситимуть депутатів міськради, щоб ті виділили додатково 1 мільйон гривень на облаштування інфраструктури для інвалідів. Нині ж на це передбачено 200 тисяч. Ганна Шульгіна, Ілларіон Іваненко. Новини на Першому.